Обшуки у Києві та області. Прикраси на мільйон доларів, які 2 роки тому з ювелірної крамниці викрили правоохоронці, шукали разом Служба безпеки і Генпрокуратура. Повідомили про це на сайті ГПУ. Кажуть, слідчі встановили місця, де можуть зберігати викрадене. Знайшли велику кількість коштовностей і пакунок з грошима. Ось це кадри 2014 року з камери відеоспостереження. 20 серпня в Києві прокурор, працівники міліції та поняті під виглядом проведення слідчих дій пограбували ювелірний магазин на вулиці Городецького. Торік у жовтні закінчили досудове розслідування і встановили і висунули цивільний позов на суму 26 мільйонів гривень. Слідчим вдалося повернути прикрас на 4 мільйони.